Маємо можливість поспілкуватися зараз з українськими співаками. Сьогодні на зв'язку з нами Каріне та Ілай. Привіт, дуже раді вас бачити сьогодні. Тож, одразу хотілося б дізнатися, над чим ви працюєте і який зараз меседж найголовніший, який йде від вас. Тому що вас чують, під вас хочуть і танцювати, і люди хочуть не просто зараз жити, а хочуть мати оту надію і віру в перемогу. От що ви для цього даєте і з чим пов'язані тексти ваших пісень? У нас сьогодні вийшла пісня, яка називається «Не розкажуть у тіктоці». Пісня про кохання. І що ми хочемо сказати цією піснею, що ми хочемо показати людям, які користуються тіктоком, що кохання існує і про нього не розкажуть у тіктоці, ну, тобто, що якби, щоб вони трішки відволіклися від онлайн-життя і перейшли в реальне життя. Трішки вже час, так? Як ви думаєте? От, Ілай, як ти вважаєш, чи вже час прийти? Я вважаю, що так, і я вважаю, що тікток – це зовсім не музична платформа, і люди, які користуються тіктоком, щоб показувати свою музику, вважаю, що це не дуже правильно, тому що музика – це музика, тікток – це тікток. Так, ну а ваша платформа яка? Де ви зараз можете проявити себе, де ви можете набрати ту кількість ваших поціновувачів? Я намагаюся робити акцент на Інстаграмі. І, звичайно, на всіх цифрових платформах. Каріне, а скажи, будь ласка, ось наскільки зараз ви можете відповідати тим бажанням українців, які хочуть чути українську музику? Ось, чи вона зараз у вас саме така, якою ви хотіли би її створювати? Так, звичайно, кожен виконавець, кожен артист новий, який зараз творить українську музику, намагається зробити її якомога яскравіше, якомога краще, щоб показати, наскільки наш рівень український високий, наскільки ми можемо бути на ось цьому високому, так би мовити, знову повторюсь, вибачте за тавтологію, рівні, тому що українці, українські виконавці, вони неймовірні, і я рада, що зараз. Шкода, що саме від війни, але ну під час війни наші виконавці почали відкриватися, з'являтися, їх так багато. Це дуже круто. Є вибір і є, мабуть, зараз той шанс для українських виконавців зробити саме той контент, за який було би не соромно. Так, от як ви вважаєте, чого нам зараз не вистачає для того, щоб створювати саме той контент, потрібний нам? Ви маєте на увазі, що зараз щоб ми контент були конкурентно спроможними з тими іншими співаками інших країн, яких дивиться і слухає увесь світ? Мені здається, найважливіше – це бути щирими, справжніми і нести якийсь сенс, якусь думку, якусь історію, те, що роблять наші українці. Мені здається, так душевно, як робимо ми і наші українські виконавці, не робить ніхто. І цим ми конкурентно спроможні. Ілай, ну ось тобі доводиться робити не лише сам контент, а ще й його наповнювати. Тому ну, на тобі така велика задача. Тобто це музичне наповнення тих робіт, які тобі випадають на твою долю це зробити. Ось як ти вважаєш, що тобі можна було би ще додати? Чого ти ще не доробив? І ну, які є зараз варіанти, щоб це зробити якомога краще? Я вважаю, що треба додати більше якісної музики, що я маю на увазі. Музики не про те, що є в нашому житті сьогодні. І не писати про це, а трішки відволікатися і робити акцент на справжню музику. На інструменти, на голос, на звучання. Я вважаю, що цього не вистачає, і сьогодні дуже багато нових артистів, які дійсно пишуть музику, але вони не відчувають її. Вони просто її пишуть, просто для того, щоб її писати. Якщо ми подивимось там, на минулий час, візьмемо там Кузьму, наприклад, не знаю, там музикантів, вони робили справжню музику. І це було сенсами. А зараз сенсів немає.
І це є... Ну, не всіх. Ну, але... Багато хайпу зараз, до речі, музичного. Ми зараз бачимо, що люди хочуть швидко здобути саме ось ті, ви кажете про сенси, так? Сенси назавжди вони залишаються, а хайп він на якийсь час. Але швидко і дуже швидко можна стати популярним. А ось як ви вважаєте, до популярності яким саме шляхом треба йти? Повільним, не швидким, це неправильно. І хайпувати на сьогоднішніх обставинах це теж неправильно. Треба робити музику, робити її якісно, і тоді буде результат. Ну так, а от скажіть, ось ті сенси, які ви зараз вкладаєте в свою музику, от Ілай як композитор, Коріне як співачка, і ось які найважливіші сенси зараз для українців, для того, щоб і вас, і молоді люди слухали, і старшого віку, і щоб це справді надихало їх на щось, на краще надихало? Любити, бути любимими, знаходити у всьому позитив, бути сильними та поруч зі своїми рідними, бо так, як підтримують тебе рідні і близькі люди, не підтримує ніхто. Як зараз з концертами? Чи вдається вам виїжджати? Чи можете ви збирати публіку? Ми тільки починаємо. Це тільки моя третя пісня, тому що зарано казати, але сподіваюся, що в близькому майбутньому. Так. Так, ну ще ж треба зробити їх багато пісень, так, щоб можна було збирати людей і, можливо, різних жанрів, чи ви будете в одному працювати? Я працюю в жанрі поп, і мені подобається поп і R&B, тому це буде щось таке. Угу. А ось як ви знайшли один одного, як ви почали співпрацю в дуеті? Розкажіть. Я написав Карині в Інстаграмі і запропонував зробити дует, тому що я її побачив на голосі країни, мені сподобався її голос. І я їй написав, типу, давай, що зробимо, в мене є пісня, награв на фортепіано акорди, наспівав там щось, і так ми почали і знайомство, і співпрацю. Ну я, як почувши цю пісню, одразу побачила, що ми можемо зробити щось по-справжньому красиве і чуттєве. Я думаю, в нас це вийшло. Ну так, знаєте, вже хочеться подивитися, як це буде виглядати, то прем'єра коли буде, коли вже прямо така... Вже сьогодні прем'єра, так що заходьте на YouTube, Ілай, дивіться кліп, коментуйте, пишіть, що ви думаєте, що ви відчуваєте, та не забувайте про нас соцмережі, де ви також можете слідкувати за нашою творчістю, як ми розвиваємося і що нас чекає далі. Каріне, але ж ти з Одеси, так? Ні, я з Івано-Франківська. З Івано-Франківська. А з Одеси Ілай, так? І ви зараз в Києві знайшли себе? Так. Один одного, так? Бачите, зараз немає, мабуть, бар'єрів для тих, хто хоче створювати прекрасне. Можна знаходити один одного в іншому місці і продовжувати своє життя. А от як, скажіть, у ваших рідних містах, чи там були у вас перспективи, чи обов'язково довелося до Києва їхати? Особисто для мене завжди було мрією виїхати в столицю. Я в столиці, столиця мене максимально надихає. Тут я почуваю себе по-справжньому вільною, тут мені комфортно і тут я хочу творити та створювати. Так, а Ілай? Мені подобається Одеса, я люблю своє місто, але в Києві рухатись в напрямку музики цікавіше зараз. Подивимось, як це буде в майбутньому. В Києві дуже висока конкуренція. І там для того, щоб пробитися, мабуть, потрібно не просто себе проявити, а й втриматись. Коли ви вже якийсь є у вас сплеск, є пік вашої популярності, його ще треба втримати. Чи є у вас план розроблений для того, щоб сталося все так, як ви хочете? План є, працюємо. Так, але він залишиться таємницею. Хто розкриває свої плани? Ніхто. Ну так, можливо. Звичайно, потрібно працювати. Над чим зараз найбільше працюєте? Над музикою, над новими піснями, над новим матеріалом, який ви почуєте зовсім скоро. В дуеті? Ні. Спочатку сольно, а там побачимо, як нас зведе доля. Чи ви завжди хотіли бути музикантами? Як так сталося, що ви пов'язали своє життя з музикою? Давайте.
Воно якесь, не знаю, у мене з дитинства до музики любов, адже мої батьки, вони не були музикантами або ще якимось, хоча моя мама закінчувала музичну школу, але любов до музики була з самої юності, і вона мені, напевно, якось передалась, і я дихаю музикою, тому це невід'ємна частина мене. Угу. Що тут? А ти, Джолай? Почав займатися фортепіано, коли мені було 3 роки, і грав на 3 інструментах. Потім почав писати пісні, тому музика була завжди в моєму житті. Це дуже так відповідально бути композитором. Тобто це створення музичних таких партій особливих. І ось та відповідальність, як ви вважаєте, витримаєте ви цю відповідальність? Вдвох ви, як дует? Подивимося. Він витримає, він крутий. Я вам кажу щиро. Це я тут не сумніваюся абсолютно. Дуже серйозний підхід ви для себе обрали. Чи використовували якісь допоміжні засоби для того, щоб розкрутити себе, щоб можна було показати якомога більшій аудиторії свої пісні і розповідати про себе якимось чином? Не знаю, Інстаграм, Тік-Ток, Ютуб. Це наше життя. Це наше життя. Так. Музика. Угу. Ну так, тоді, може, ви нам щось наспіваєте вдвох? Як ви, готові до такого? Я думаю, що... Готові. Не розкажуть у тіктоці, куди діти заплакані очі ці. Ти чудово це робиш. А далі ви почуєте, якщо перейдете за нашими посиланнями в наших соцмережах. Я вам дуже дякую. Справді, сьогодні цікаво було з вами побачитись, послухати. І я думаю, найбільше, найголовніше, що ми потім побачимо, це вже вихід вашого альбому. Я хочу, щоб це сталося і щоб ми всі насолодилися вашою роботою сумісною. Не альбому, а одна пісня в нас. Поки що одна, але ж в майбутньому сподіваємося на це, так? Будемо сподіватись? Каріне та Ілай сьогодні були з нами на зв'язку. Дякуємо вам, дякуємо, що приїхали. І гарного дня, нехай все вдається. Па-па, до побачення. Каріне та Ілай сьогодні були з нами на зв'язку, випустили першу свою дуетну пісню. І вже сьогодні відбудеться прем'єра, ви можете дивитися, лайкати і, звичайно, коментувати цю пісню. Сподіваємося, що вам так само, як нам, вона сподобається. А ми з вами зустрінемося вже за декілька хвилин.